для того, щоб не казали там маніпулювати, там щоб благоустрій не знає, що там розміщені деякі споруди. Була проведена інвертаризація, крім новоустановлених МАФів, тобто які встановлюються кожного дня, ми там додаємо на сайт, і виставили всі незаконні споруди на сайт. І вже тепер у зв'язку там з потужностями комунального підприємства «Благоустрій», безпосередньо підрядними організаціями, районної адміністрації по графіку будуть очищувати ці споруди. В планах у нас стоїть до кінця року очистити весь правий берег, як мінімум, від незаконних таких тимчасових споруд. І, як мінімум, на дві треті, щоб ми лівий берег очистили. Це такі серйозні плани. Я вам бажаю успіху в цьому. Дякую. Тарас Михайлович, у нас є сюжетик про демонтаж, ну, як ми говоримо в народі, от такої розливайки незаконно встановленої. Давайте зараз переглянемо, після чого продовжимо розмову. Кілька років поспіль у Володимирському проїзді стояла тимчасова споруда. Для місцевих – просто розливайка. Та власникам закладу виявилося цього замало. Вони вирішили побудувати повноцінне кафе на землі, яка їм не належить. Нет земли. Здесь год назад получено порішення суда собственника. Собственник – суддя Печерского суда Степан. Это его отец. Здесь получено только собственник. Решайте вопрос. Нет, если бы домов не было ничего. Это объект самостроя. Это была наливайка, которую мы сделали. Та власники, вочевидь, не зраділи техніці і комунальникам, які з самого ранку почали розбирати споруду. Аби припинити демонтаж, навіть принесли ухвалу суду. Щоправда, до цього документа виникло багато запитань. Ми, коли почали демонтаж утром, в 7 утра, в 8 утра рішення Шевченківського суду принесли. Представьте себе, в 8 утра за час суд ще не працював, а 13 мая, от воно. А тому що якоби запрещен демонтаж цього об'єкту. То есть ни судебный исполнитель не принес, ни в канцелярию это не принесли. Но каким-то образом от 13 мая в 8 утра появляется решение суда. Однако власник споруди аргументов іншої стороны чути не хочет и намагається щосили переконати. Мовляв, має усі документи. Где у вас адреса? Є у нас адреса. Де приказ? Нема, нічого нема. Аренда земельної ділянки, нічого нема. Якщо ви... Це судейська вакханалія, все. І більше такого не буде. Ви все зрозуміли? Я не зрозумію. З вами дискусія закінчена. Юлія Почивалова, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ». Тарас Михайлович, от прокоментуйте таку ситуацію. Так? От кажуть люди, що є документи, з'являється зранку вже рішення суду, що демонтаж не можна проводити, що в нього все законно, так, у цього власника цієї розливайки. От, ну, як може таке бути? Ну, ви знаєте, це в самому центрі міста, де, на Володимирській вулиці була дійсно розміщена така наливайка. І всією документацією, які в них були, це було витяг на право власності, які були там рішенням суду. Тобто, колись там ніхто не бачив, як це там тимчасова споруда була побудована, потім рішенням суду дали там зробили витяг на власність. Оце все їхня документація. Але для підставою для того, щоб вважати ці всі документи дійсними, потрібно для побудови безпосередньо даної споруди повинна бути як мінімум земля, де вони хочуть будувати, повинна бути там декларація про початок будівництва, потім введення в експлуатацію. Такі тимчасові споруді, споруді безпосередньо повинен присвоєний бути поштовий адрес, тоді б воно було законно. А оскільки власність була на незаконно встановлену споруду, тобто в нас, я хочу сказати, таких справ більше в суді, вже більше 120 справ, і 120 справ департамент благоустрою жодної справи не програв. Тобто суддя зразу відкрито задає питання, у вас є земля, у вас є присвоєння поштового адресу, покажіть декларацію, покажіть на основі чого було, ви отримали дане приміщення там, і жодна справа не була. А як вони працювали раніше? Ну, тобто, вони ж, напевно, раніше якось так працювали, що вони звикли до цього, ці власники оцих літніх майданчиків, так званих? Раніше працювали, можливо, хтось просто не бачив, що вона там стоїть. Можливо, там були певні причини. Я не хочу коментувати, як воно було, ви всі прекрасно розумієте, як воно там працювало, але просто зараз Віталій Володимирович поставив задачу і... Ті підприємці, які знають, які незаконно працюють, моя рекомендація – вам краще самим гарно зложити своє майно, і це буде більш ефективно. Майно залишиться хоча б у вас. У нас є дзвіночок. Алло, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я живу на Білорусі. На Лук'янівській площі не вбрали ні одного мапа. Там треугольник 20 метрів до пам'ятника загиблих.
і там стоїть 20 мапів. Як убрали перед метром по центральні помільника, так на Лук'яновській площі стає 20 транспортів. Дякуємо вам, зрозуміло. Лук'янівська площа, мафи, так? Вони там теж незаконно встановлені. Так, ми ще називаємо їх, це там маленький Шанхай. Насправді там досить велика активність пішоходів, інтенсивність руху киян. І там дійсно, ну, там є як і законно встановлені тимчасові споруди, там і є незаконно встановлені споруди. І також по можливостях КП «Благоустрій» воно буде демонтовано. Так само там є багато стихійної торгівлі, тобто встановлені навіть палатки, ну, навіть там люди старшого віку, літнього віку стоять там вздовж на тротуарі, дійсно проводять там торгівлю. От стихійна торгівля, давайте трошечки про неї. Хто взагалі от має цими людьми займатися? От поліція має право підійти до цієї бабусі і сказати, щоб вона не торгувала? Поліція, там? Чи хто має право? Поліція, в першу чергу, має право і повинна це робити. Зараз, ну, для того, щоб поборотися, зрозуміти одне, стихійна торгівля дійсно є люди, і ті люди старшого віку, які там останні там зібралися і на кусок хліба собі заробляють кошти. Але 80% стихійної торгівлі контролюється там сітєвими людьми. Тобто приходить старший, який там обілечує це все, і тобто він контролює, він вказує, хто де повинен стояти, як повинен стояти. От в цьому. От тут потрібна активна позиція от безпосередньо міліції. Я б нам взагалі поставив чітку задачу, там, наприклад, начальнику міліції, там, поставити йому термін, якщо він, повірте, там, на кону поставити, там, наприклад, його посаду, чи ще, якщо він активно захоче, він, думаю, справиться з цією задачею. Угу. Я хочу повернутися до літніх майданчиків. Скажіть, от ці вимоги, так, от ви вже назвали, там скільки метрів має бути і так далі. Такі самі вимоги, я так розумію, діяли і минулого року, так? Наскільки дотримувалися підприємці їх, скільки демонтували, можливо, є у вас такі цифри, так? Скільки минулого року демонтували цих літніх майданчиків, які були встановлені із порушеннями? Ну, зазвичай, дійсно, підприємці беруть, наприклад, одну площу вказують і декларують одну площу, а насправді там намагаються там 2-3 метри більше поставити площ. Думають, що там їх не перевірять. Інспектор проходить, просто перевіряє метраж. Якщо метраж не співпадає, департамент міського благоустрою, ну, складає певний акт, пише листа, відправляє на департамент містобудування і архітектури. Вони це розглядають. Тобто, якщо невідповідність меж, невідповідність розмірів, вони анульовують даний договір, і тоді вже департамент благоустрою демонтовує, ну, певну площадку. В попередньому році десь близько 50 літніх площадок було демонтовано у зв'язку з певними порушеннями. Також багато порушень підприємці самі усувають. Тобто приходить інспектор, вручає їм припис на встановлення, і підприємець розуміє свою вину, він сам ну, приводить це у відповідні розміри і далі продовжує свою діяльність. Взагалі вистачає у вас працівників? Ну, тому що якщо брати масштаби Києва, це ж тисячі цих літніх терас, от просто пройтися і всі їх виміряти, я не знаю, це фізично можливо? Можливо фізично всіх перевірити? Ну, насправді це важка задача. Тому що крім літніх площадок, крім мафів, крім це, є дуже-дуже багато задач, які знаходяться по посадовим інструкціям, ну, які повинні по посадових інструкціях виконувати інспектор. Весь Київ розбитий на так звані сектори, за кожним сектором закріплені інспектори. І якщо б вони працювали в повному обсязі, працювали з мотивацією, тоді б, в принципі, це б вистачало. Але багато є сьогодні тих дій, які хотілося би покращити. Наприклад, навіть ту саму заробітну плату. От, наприклад, якщо сьогодні заробітна плата інспектора складає там від 3,5 до 5 тисяч гривень. І навіть якщо інспектор йде по вулиці, він бачить, що там риє хтось яму. І йому кажуть, на 2 тисячі гривень, йди далі, ти цієї ями завтра не побачиш, ми зариємо. Інспектор з цією зарплатою буває, що це схильне. Тобто тут ще потрібно підняти як мінімум заробітну плату для тих інспекторів, придумати для них якусь мотивацію, ну, над чим ми зараз активно працюємо. Я думаю, що ми справимося. Uh-huh. Ну і правильно побудувати задачу, поставити задачу, побудувати роботу і все, в принципі. Але ці вже майданчики цього року вже почали перевіряти, так? От, щоб зараз, ну, зараз вони тільки почали встановлюватися. Ну, так.
поки от вони встановлюються. Угу. Потім, щоб... Тарас Михайлович, у нас є дзвіночок від глядача. Алло, слухаємо вас. Вам дзвонять з Голчиївського району. Угу. Вулиця Героїв оборони. Героїв оборони. Тут у нас цілий ряд наливайок. Тут, значить, студенти ходять, уже 10 тисяч студентів. Ці наливайки, ці от кафешки всі, без гарячої води, без туалету. В общем, представляєте, що там може, що там робити, що там твориться. Но самое-самое у нас это наливайка, которая джунгли, так называемая. С одной стороны жилой дом, с другой стороны гостиница. Вид, конечно, с гостиницы, ну и также с дома, это, конечно, страшно, потому что они заходят, там они, у них, когда зайти вовнутрь, там хоть вешай образок, потому что одна вода. А продается, вы понимаете, что значит, продается там непонятно, что какая-то водка, что эти, значит, заходят они за... За свою, за это кафе заходят, там у них и туалет, там же они пьют. Это все перед окнами. Это все перед гостями города, которые приезжают, это лицо города, гостиницы говорят, ну там страшно, что творится. Стоит он на коммуникации. Зрозуміло. Дякуємо вам за дзвіночок. Прокоментуйте, будь ласка. Дійсно, це є ну, дуже великою проблемою. Чи що там Віталій Володимирович було прийнято рішення, ну, рішення Київради, і Віталій було підписано його про заборону взагалі продажу алкоголю там, в тимчасових спорудах, МАФах і все інше. На жаль, чому важко боротися, от, наприклад, з певними розливайками? Наприклад, навіть якщо приїде теплоустрій і їх демонтує, вони завтра там поставлять цю саму палатку, яка коштує там, грубо там, 2-3 тисячі гривень. Тому що така розливайка в день приносить там, ну, більшу суму коштів. От, і це от так, як боротьба з мельницями. Там. Ні, ну ви так кажете, ніби, знаєте, ну от я ж не можу собі купити палатку цю і встановити її там, де я собі хочу, там, де я бачу собі вільне місце. Це так відбувається, ну за вашими словами? Ну, в більшості незаконно розливайок так і відбувається. Або відбувається, в них є там документація, наприклад, на здійснення однієї діяльності, тобто вони навіть, ну, місто проводить там, департамент торгівлі проводить там на пересувну торгівлю. Встановлюється палатка, вони під ці ж там, наприклад, 6 квадратів, встановлюють там шатро там 30-40 квадратів, там здійснюють там діяльність. Або безпосередньо мафи, які вже діючі, там продають алкоголь. От так і до речі, от вже діє ця заборона на продаж алкоголю у мафах, у малих архітектурних формах, у кіосках, так? Але ми бачимо, всюди по Києву продовжується, ну, ця торгівля. Дивіться, було прийнято. Дякую за запитання. Було прийнято рішення департаменту містобудування і архітектури, оскільки це департамент комунікує з підприємцями. Вони всім направили листи у тих, кого був функціонал там продаж алкогольних виробів, з вимогою, щоб вони на протязі одного місяця поміняли функціонал. От зараз якраз от до кінця травня, якщо я не помиляюся, там вони ще можуть здійснювати там продаж алкогольних, після кінця, ну, початок там червня департамент благоустрою вже буде безпосередньо перевіряти на продаж алкоголю. Зрозуміло. Тарас Михайлович, у нас є ще один сюжетик з наших новин про те, що зараз проводяться екскурсії Києвом із районною владою по виявленню цих проблемних таких ділянок. Давайте переглянемо разом, потім поговоримо. Ранкова екскурсія розпочинається із серця Дніпровського району Дарницької площі. Серед запрошених – місцеві інспектори з благоустрою та керівництво райадміністрації. Перший експонат – інсталяція «Озеро у ямі». Тут важко пересуватися і так далі, травматизм. Тут ціна питання – 2 тисячі гривень. Ціна питання – 2 тисячі гривень. Але це така язва от на території великого тротуару. Далі вздовж проспекту Воз'єднання – виставка ретроавтівок. Ржаві ліги без вікон. Вони можуть слугувати чудовими декораціями для фільму жахів. Однак роками простують на газонах і тротуарах. Буквально за кілька метрів – дитячий майданчик у стилі радянського конструктивізму. Схоже, що і ремонтували його востаннє за часів СРСР. Екскурсійні групи представили і кілька чорних дір, які розташовані на пішохідних доріжках. Це закінчиться тим, що хтось сюди впаде, зламає ногу, і будемо потім в інтернеті це бачити і так далі, і так далі. Це повинно в такі от речі одразу вирішуватися оперативно. Така екскурсія навчальна. Інспекторам міського благоустрою розповідають, як діяти, щоб таких експонатів з часом у місті взагалі не було.
Щоранку ми проходимо з інспекторами, дивимося, що якісь розбираємо приклади для того, щоб вже коли закріплення відбудеться, от люди розуміли своє завдання, розуміли, за що їх будуть питати. От це дуже важливий етап зараз, постановка завдання.